Будівельна реформа дала зелене світло одеським забудовникам. Зараз у державному архітектурно-будівельному контролі містяться 384 провадження за незаконні будівництва. Однак повноважень припинити забудову в управління немає. Це пов'язано з реформуванням будівельної галузі, проведеним минулоріч. Право на інспектування службі повернули наприкінці 2020 року, але формально. Оскільки в Мінрегіонбуді службу сертифікації інспекторів створювати не поспішали. Однак провести перевірки сумнівних об'єктів будівництва у ДАБ все ж таки встигли. Перевірки з січня по 18 березня 2020 року, поки в нас були повноваження, ми провели 257 таких виїздів. Було винесено 197 постанов про притягнення до відповідальності, накладено штрафів на 3 110 872 гривні, а сплачено правопорушниками в місцевий бюджет 2 480 992 гривні. Зараз діяти самостійно ДАБ не має змоги, як це було можливо до березня 2020 року. Залишається лише чекати формування нових органів, звертатися до правоохоронців і готувати позови до суду. Судячи з того, як швидко призвичаїлися діяти вітчизняні забудовники, ситуація може перетворитися на будівельний хаос.